Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 27-ма доба війни і 27-ма доба героїчного протистояння українців російським агресорам. Ситуація в зоні бойових дій напружена, проте Збройні сили України продовжують нещадно нищити ворога. Щодня ми наближаємо перемогу України. І про це та інше більш детально. Ніч та ранок на Дніпропетровщині були тривожними. На межі з Херсонщиною окупанти обстріляли два населені пункти – село Малу Костромку та місто Зеленодольськ. Є руйнування житлових будинків, але загиблих серед населення немає. Російські окупанти кордони Дніпропетровщини не перетнули. Ситуація в області напружена, але стабільна і контрольована. Завдяки Збройним силам, теробороні, Нацгвардії та поліції, кажуть в обласній військовій адміністрації. Водночас для безпеки продовжується евакуація із Зеленодольської громади, де пошкоджені кілька багатоповерхівок. Автобусами людей доправляють до Апостолового, а звідти – електричкою до Кривого Рогу. А Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування через обстріл 21 березня селища Ганнівка. Про це повідомили у прес-службі відомства. За даними слідства, росіяни здійснили артилерійський обстріл з градів. Гроші, робота, житло – це три основні напрямки, які охоплює програма підтримки українців, які вимушено покинули свої домівки через бойові дії. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. За його словами, держава щомісяця платитиме кожному переселенцю допомогу в сумі 2 тисячі гривень. Гроші перераховуватимуть через дію на банківську картку. Ще 3 тисячі гривень родини отримають на кожну дитину. Крім того, зазначив прем'єр, уряд розпочинає програму працевлаштування переселенців. Держава розділить з роботодавцями витрати на зарплату людям, які втекли з гарячих регіонів. 6500 гривень за кожного працевлаштованого. Ці кошти роботодавці будуть витрачати на оплату праці таких працівників. Ще раз звернусь до підприємців. Держава підтримує вас у вашому бажанні продовжувати роботу там, де це можливо. Повна дерегуляція бізнесу, спрощення податкової системи, доступні кредити. Тепер держава бере на себе частину витрат на заробітні плати по тих людях, які потребують цієї роботи по переселенцях. Мешканці Дніпропетровщини під час війни стали більш законослухняні. Ще минулого тижня правоохоронці звітували, рівень тяжких злочинів знизився у восьмеро. Сьогодні кажуть, що дня викликів менше. Поліціянти дякують мешканцям та радять не втрачати пильності. Хочу подякувати всім за розуміння, за співпрацю з поліцією, за увагу, яку приділяють громадяни певним, скажімо так, групам осіб, які появилися не так давно в нашій області. Ми їх перевіряємо і серед них деколи виявляємо людей, які можуть бути причетні до диверсійної роботи. Таких людей, які в нас є підозра щодо порушення закону і дії проти нашої держави, ми передаємо в Службу безпеки України. Краще б так спалювали ворогів, ніж сухостій. Рятувальникам Дніпропетровщини і так роботи вистачає, а тут ще й палії. 21 березня опівдні спалахнуло одночасно в декількох районах області. Зокрема, горіла суха трава у селищі Іллінка на Нікопольщині. Через стрімке поширення вогню існувала загроза для житлових будинків. Рятувальники, які приїхали на виклик, встановили, що зайнявся сухостій на відкритій території. І через сильний вітер пожежа поширилася. Полум'я знищило траву та чагарники на площі 3 гектари. Житловий сектор не постраждав. Пожежу загасили за 4 години. Загиблих та постраждалих немає. А сьогодні вночі ДСНСники ліквідували пожежу у двоповерховому приватному будинку Кривого Рогу. Займання сталося о 3-й у центральному міському районі. На виклик направили чергові відділення рятувальників. Полум'я охопило дах будинку, палало і всередині. На другому поверсі була і загроза поширення вогню на гараж. Знищено домашні речі, меблі, внутрішнє облицювання стін та дах будівлі. Пошкоджений і гараж. Вогонь рятувальники приборкали. Загиблих та постраждалих немає.
Натомість у Дніпрі без жертв не обійшлося. Лід не витримав і двоє чоловіків провалились під кригу. Це сталося 21 березня по обіді поблизу коси на житломасиві «Червоний камінь». На виклик направили водолазів ДСНС області. Вони з'ясували, один чоловік дістався берега самостійно і від госпіталізації відмовився. Іншого 57-річного дніпрянина без ознак життя знайшли за 200 метрів від берега. Тіло загиблого дістали та передали медикам. На місці події працювали п'ятеро рятувальників. Коли гармати мовчать, мовить муза. І музика стає зброєю. У Дніпрі автори та музиканти створюють патріотичні пісні. Вони піднімають дух українців і посилюють віру в те, що перемога близько. Своїми творами виконавці намагаються достукатися до прихильників руського міра. Та мовою музики їм кажуть правду. Слова, мов постріли, слухала і знімальна група «Відкритого». Готовий, да? Готовий. Пишемо пробний. Ось так на одній зі студій звукозапису Дніпра народжується пісня. Патріотична, запальна та з нотками гумору. Не поможе даже НАТО, не поможе нам ООН. Но в любую бронь проходит салом смазаний патрон. У себя ви там солдати, у себя ви молодцы. А у нас ви взять способны лишь за щеки леденцы. Путин новости, кефир, лапти, водка, русский мир. Мавзолей, війна, гриби, нас прийшли спасати раби. За мікрофоном дніпрянин Сергій. Чоловік творить уже понад 20 років, складає вірші та виконує пісні на різні теми. Не залишила байдужим і кровопролитна війна, яку в Україні розв'язала Росія. Зараз ми розуміємо, що те, що відбувається, це затронуло всю країну, абсолютно всю. Що є лож, є враньо зі сторони, так сказати, опонента. І потрібно це все описувати, преподносити, тому що потім, навіть потім, через творчество, люди будуть розуміти, що саме відбувало саме зараз. За час війни Сергій Красний написав вже дві пісні. Та це, каже, не межа. Надихає на створення нових творів героїчний український народ і відгуки слухачів. Ці події викликали определені емоції. А эмоции вызывают уже определенные строки. А строки эти вызывают необходимость их вынести в люди. Абсолютно все комментируют положительно. Ну, либо у меня вообще нет зрителей с той стороны, либо они не хотят на это реагировать, либо они с чем-то согласны, и это действует. Вот. Поэтому, ну, то есть раза в 4 больше отклик, чем до этого, чем на обычный материал, который был развлекательный до этого. Для когось творчість – це катарсис, можливість звільнитися від емоцій. Для когось – спроба пережити війну. А хтось за допомогою пісень намагається підняти бойовий дух українців. За 3 тижні протистояння російським окупантам у музичній площині стався справжній сплеск, помітив власник студії звукозапису Павло Грендач. Є фронт бойовий, там, де зброя вогнепальна, а є фронт культурний, там, де зброя ідеологічна. От в цьому напрямку ми і працюємо. Зараз люди пишуть на 90% саме про те, що відбувається в нашій країні, тому що на інші тематики просто, мабуть, зараз писати неможливо. У мирний час на створення однієї пісні йдуть тижні. Зараз же процес прискорився. Отже, як все це відбувається? Зараз є пісня, яка вже наполовину готова. Тобто вона була записана, відібрані найкращі дублі, все це згруповано, змонтовано, почищено, виконана брудна робота, тональна та ритмічна корекція. Показую, що на даний момент з цього вийшло. Гей, гей, зійде молода пшениця, знову підуть хлопці на дівчат. Крім цього, твори патріотичного напрямку у студії записуються безкоштовно. Ми в нашій студії робимо все для того, щоб у важкий час волонтер або солдат міг включити або пісню, або відео, яке ми озвучуємо, і їм стало легше, щоб це їх надихнуло, щоб це їх підтримало. Виконавці, так, які хочуть підтримати, також надати ту ідеологічну підтримку, за яку я вже сказав, ну, не завжди для цього є ті гроші, які ми просили в мирний час, тому
ми працюємо або безкоштовно, або за донат. До звукачів потрапляють і цікаві роботи. А це така дуже цікава була робота, цікавий проєкт. Хлопець заміксував гімн України і зачитав під нього такий реп, тріп-хоп, можна так сказати. Ще не мила Україна, рані слава, рані воля, ще не бить молоді, буде посміхатись доля, хоч це доля, або поля, або захліва, тебе розіб'є у полі засушний карва. Можливо, хтось вважає, війна не час для пісень, але саме пісня веде в бій, допомагає впоратися з емоціями в найскрутніші часи та піднімає бойовий дух. Тому берімо ворога не лише кулями та гарматами, але й творчістю. Дар'я Пшенична, Анастасія Вільхова, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий». І на сам кінець нагадаємо, на Дніпропетровщині поновлюють автобусне сполучення. Вже працюють 115 маршрутів. Із Дніпра можна дістатися до всіх районних центрів, а ще Марганця, Верхньодніпровська, Покрова, Першотравенська, Тернівки і Жовтих Вод. Відкриваються автостанції і відновлюється попередній продаж квитків. У Дніпрі на маршрутах понад 400 автобусів, більш як 200 тролейбусів і трамваїв та 5 потягів метрополітену. Наша сила в єдності та правді. Ми вистоїмо, бо ми разом. Дякуємо вам, наші дорогі. Сьогодні ми точно знаємо, що супергерої носять форму ЗСУ. Разом до перемоги. Все буде Україна!